Легендарна закарпатка, балетмейстерка та хореографиня-постановниця Клара Балух відтепер увіковічнена у бронзі. Меморіальну дошку із портретом народної артистки України Клари Балух урочисто відкрили в Ужгороді. І сина, і святого Духа. Символічно меморіал встановили на стінах філармонії, де виступала і працювала Клара Балух. Понад півсторіччя мисткиня віддала знаному на весь світ закарпатському народному хору. Не тільки локацію, а й дату обрали не випадково у 79-й день народження колективу. Які в нас є люди на Закарпатті, яка в нас багата історія, яка в нас багата культура, і ми маємо чим пишатися. Пам'ятна дошка Клари Федорівни відкривається завдячуючи двом таким основним інституціям. Це Генеральному консульству Угорщини в місті Ужгород та благодійному фонду «Закарпатський народний хор». Ну і, звичайно, при величезній підтримці закарпатської влади автор цієї скульптури та новитий скульптор, молодий, креативний, викладач Закарпатської академії мистецтв, випускник Закарпатського коледжу імені Ерделі та Львівської академії мистецтв, лауреат обласної премії імені Бокшая та Ерделі Іван Цубина. Подія неабияка для Закарпаття зібрала перед філармонією чимало поціновувачів творчості Клари Балух та Закарпатського народного хору. Серед гостей свята і рідні артистки. Я невістка. Це мій чоловік, її племінник і покресник. І, чесно, от я згадую, яка була Клара Федорівна. Вона жила культурою, вона жила танцем, вона жила своїм краєм, вона жила Богом. І це все об'єднувалося в ній одній. Кожен свій талант віддавала своїм учням, своєму колективу, в якому вона була учасницею. Вона ділилася з кожним краянином, з яким вона стикалася, тому що вона ніби руками огортала весь наш край. Творча спадщина Клари Балух направду вагома не тільки на теренах Закарпаття, а й всієї України. Створила, відтворила і зафіксувала на віки десь біля 50 танцювальних композицій в народному стилі. І чим це відрізняється, і чим це дуже цінно для нас, тим, що це сюжетні лінії, і вони мають початок, зав'язку, розвиток. І ми з вами дивимося не танець, а ми з вами дивимося справжню таку міні-театральну танцювальну хореографічну виставу. Урочистості прикрасила концертна програма саме з номерів, поставлених Кларою Балух у виконанні різних творчих колективів краю.